основна наша громадська організація звернулась мама, в якої дитина інвалід, власне, якраз по харчуванню. Вона звернулася з відповідним зверненням до соціального педагога, оскільки відповідно до тих документів, які є на сьогоднішній день затверджені міською радою, і харчування відбувається за рахунок міського бюджету пільгових категорій, вона не отримує оцього пільгового харчування. Її заява до соціального педагога до сьогоднішнього дня на розгляду, хоча вона була написана ще вересень чи то жовтня, кінець вересня, початок жовтня. Тому ми задресували відповідний запит, в якому нам написали, що в 2017 році вони передбачать кошти на фінансування сніданків для такої пільгової категорії, як діти-інваліди. Будемо надіятися, що це буде дотримати, будемо далі слідкувати.